Капець в нас тут веселуха. То що? Як ти добралася? А, попутку зловила. Я також. І водій був няшка. Ага. Чула про Стіва і Глорію? Що? Кажуть, вони разом. Та ну! Так, не може бути! Це ви нам кістки перемиваєте! Якщо ви про нас балакаєте, повириваю язики і викину собакам! Не стартуй на неї, це моя мала! Ой, я це вголос сказав! Я ж тобі казала нікому не казати! А ти вискочив з мішка? О, ні! Мяу! Ви що, пліткуєте? Це заборонено до начальника! Я запросила вас сюди, бо чула, що у вас проблеми, тож закликаю вас. Це вона почала? Ах, ти брехуха! Сама брехуха! Моклива, звільнена! Але так не можна! Мені можна! Чекайте! Пробачте, я ненавмисна! Дівчата! Обіймашки! Обіймашки! Я обіймаю сама себе. Догрались. Хоч спам пришліть почитати!